юбілеум, гедіхт літ, рютміше декламаціон, шпрегезанг, стонцен клюге, вайскайцьор, іншікем зом, зонен кроус, збликен фру, і либен спор, афолі скло, вішварця фойс, дірунти царь, мід гольден цвойген, дізофе лукен, штеца зіт, бігін цу зінген, блайб фіоген, айсоб цу зіг, зіаліс цит. Данкен фліген, хохап швінген, дас глюк фізух, тим херцу зон, дізорген гейен, век фішвінден, і ноблен глезерн, лехельт вон. Дізелін фінден, ліпе урте, ерінер дзіхан, вальдун фейн, цумас друку, мен варме вурте, он фербен грюн, дзіцайт он двильт. Онер фольгер, ойхес ольте, их данки дир, фюрцартес фест. Он шаф дишрите, вайте вольте, фю юнгундойт, фю остуд вест.